Поповнення в зоопарку. Нещодавно в стаї зелених мартишок народилося дитинча. Хлопчик почуває себе добре, адже мати мартиша не відпускає його від себе. Це в неї вже четверте дитя. Ім'я мавпочці оберуть в серпні на Дні малюка. Світлини всіх новонароджених опублікують в соціальних мережах, а маленькі відвідувачі зоопарку шляхом голосування оберуть для них кращі варіанти. Пока у нее нет особых хлопот с этим детенышем, потому что он еще маленький и послушный. У нее начнутся проблемы потом, когда он чуть подрастет, и будет все время пытаться от нее сбежать. Вся стая очень заботится, очень охраняет детеныша, как и в человеческих семьях, так и у обезьян в стаях. У них младенец – это самый главный.